Четвер, 18 серпня. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Ендріксон. Вітаю вас. Вночі російські війська вкотре атакували Дніпропетровщину. У Криворізькому районі окупанти обстріляли Апостолівську громаду з ураганів. Агресор двічі накрив Нікополь зі ствольної артилерії. Є руйнування, постраждала одна людина. Сьогодні вночі ворог знову вдарив по Нікопольському та Криворізькому районам. Є одна поранена людина, руйнування житлових будинків та інфраструктури. По місту Нікополь агресор гатив двічі за ніч. Загалом було випущено 15 снарядів зі ствольної артилерії. Внаслідок обстрілу поранена одна жінка, 57 років. Вона госпіталізована у стані середньої важкості. Понівечені 15 житлових будинків, школа, магазин, храм, кілька господарчих споруд та автомобілів. Є пошкодження лінії електропередач та газогонів. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій. Криворізький район ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Під удар у нас потрапила Апостолівська громада. На щастя, обійшлось без руйнувань та жертв. Про ситуацію на Південно-Бузькому напрямку повідомили в оперативному командуванні «Південь». На Південно-Бузькому напрямку війська противника основні зусилля зосереджують на утриманні зайнятих районів та сковуванні дій оборони. Обстріли зафіксовано неподалік населених пунктів Степова долина, Луч, Посадпокровське, Олександрівка, Мирне, Широке, Квітневе, Первомайське, Андріївка, Осокорівка, Іванівка і Трудолюбівка. Противник завдав авіаударів біля Білої Криниці, Благодатного, а також Балки Хутірської. Вів повітряну розвідку безпілотниками в районах населених пунктів Білогірка, Лозове, Первомайське, Олександрівка, Трудолюбівка, Осокорівка та Іванівка. За минулу добу українські військові на півдні знищили 29 окупантів. Самохідну гармату 203-го калібру «Піон», 5 одиниць броньованої та автомобільної техніки, а також склад постачання боєкомплекту в Білогірці. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Силами мотострілкового взводу за підтримки реактивної системи залпового вогню ворог намагався приховано захопити наш спостережний пункт. Відкритим вогнем був зупинений та ретирувався. Продовжив практику авіаційних ударів по наших позиціях вздовж лінії зіткнення. Тричі атакував, успіху не мав. Застосував дві протирадіолокаційні ракети для знищення нашої системи протиповітряної оборони. Результат мав прикрий. Чотириразово за день ворог атакував Зеленодольську громаду Криворіжжя важкою ствольною артилерією та двічі гатив зграду. На щастя, всі снаряди впали в відкриту місцевість, без людських втрат. Наша авіація продовжувала практику атак опорних пунктів та районів зосередження ворожої сили, озброєння та техніки. Такі ураження нанесено в районі Нововознесенського та Олександрівки, відповідно. Вчора надвечір на мікрорайоні «П'ятий Зарічний» сталася надзвичайна ситуація. В одній із квартир багатоповерхівки пролунав вибух. Як з'ясувалося, спрацював ручний гранатомет РПГ. Постраждали двоє мешканців квартири. Нині ведеться слідство. На місці події побувала наша знімальна група. В середу ввечері у цій багатоповерхівці пролунав вибух. Одна з перших неофіційних причин – нібито необережне поводження з побутовим газом. Майже одразу мешканці, яких евакуювали на вулицю, почали обговорювати другу версію. Всередині будинку вибухнув снаряд. Мовляв, до квартири його приніс молодий чоловік, який там мешкає. Хотів покурити на балконі, вийшов, зажигалку забувся. Вертаюся в кімнату, взяв зажигалку, тільки за угол – бух! Квартири були, аж квартира задрожала. Це було в четвертому під'їзді, а я з третього під'їзду. Якраз я жарила рибу на кухні. І як бахнуло, думала, ну все, починається війна. Перелякалася. Я чула, що він приніс якусь там, не знаю, що він приніс в хату, а мати, вроді би, його там уборку робила, і вона зацепила. Воно здетонірувало, вроді би, і взорвалося. Вікна на второму етажі повністю повилітали, ота квартира, що над ними. Ну і у нього лоджі, оце все. Внаслідок вибуху постраждали люди, які були всередині квартири. Поранена мама, її винесли на одіялі, скора помощь забрала її. Ну, а хлопець оцей, чи будемо говорити, її син, якоби, його, мабуть, оглушило, тому що контузило його. Він нічого не чув, він кричав, де моя мама, чи вона жива, чи це. Йому то писали на мобілках, що вона жива, зараз скора допомога забере її в больницю. Необхідну допомогу люди отримали в Тисячці. Чоловік з легкими травмами,
лікування амбулаторним, стаціонарним лікуванням не потребував. Пішов додому. Жінка госпіталізована в середній важкості, відділені політравми. Згодом стали відомі причини вибуху з офіційних джерел. У квартирі спрацював ручний гранатомет РПГ. Як він опинився всередині, з'ясовують правоохоронці. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини події. Олег Ендриксон, Максим Пономарьов. Цей день. Постануть перед судом. У Кривому Розі судитимуть двох російських військовослужбовців, які віддавали злочинні накази на Херсонщині. За інформацією СБУ, їхні дії були спрямовані проти цивільного населення та ключових об'єктів у Херсонській області. Це вони віддавали накази про захоплення Каховського ГЕС та Північно-Кримського каналу. Обом оголошено підозру в порушенні законів та звичаїв війни. У ході слідчо-оперативних дій встановлено, що 24 лютого військові Збройних сил Російської Федерації із застосуванням важкого озброєння захопили адміністративні будівлі та споруди Каховської ГЕС і взяли у заручники персонал, зруйнували автодорожний міст, здійснили низку підривів споруд Північно-Кримського каналу, щоб подати Дніпровську воду до тимчасово окупованого Криму. Слідчі СБУ з'ясували, що генерал-майор Ясніков віддавав накази щодо незаконного захоплення об'єктів критичної інфраструктури, а полковник Марков керував підривами. Наразі завершено досудове розслідування. Обвинувальний акт направлений до Жовтневого районного суду міста Кривий Ріг. За завданням військової адміністрації Кривого Рогу в місті створений стратегічний запас продуктів. Він постійно поповнюється, у тому числі з силами місцевих підприємств харчової промисловості. На одному з таких сьогодні провів виїзну робочу нараду виконуючи обов'язки міського голови, заступник голови Ради оборони міста Юрій Вілкул. З перших днів війни у Кривому Розі в пріоритеті були не лише питання оборони, а й першочергові потреби городян, а також переселених. Коштом міського бюджету одразу створили стратегічний запас продуктів. Поповнення його триває без пауз і контролюється військовою адміністрацією міста. Свій внесок у продовольчий фронт роблять і суб'єкти господарювання оптової, мережевої торгівлі та харчової промисловості. Я можу з впевненістю сказати, що за період воєнних дій місто Кривий Ріг не відчуло перебої в продуктах харчування. І це завдяки роботі як торговної мережі, так і от таких наших промислових підприємств, підприємств харчової промисловості. Завдяки людям, які мають хист підприємницький, ми в нашому місті створили і стратегічний запас харчування, котрі розташовуються як на підприємствах комунальних наших, так і от на підприємствах харчової промисловості. Ми впевнені, що разом не тільки з міського бюджету ми витрачаємо кошти на стратегічний запас, а й з допомогою таких от виробників. Борошно, олія, консерви, макаронні вироби, сіль, цукор, крупи – це основний перелік базових харчових продуктів. Допомагає у забезпеченні і ось це підприємство харчової промисловості. Від початку повномасштабного вторгнення співпрацює з військовою адміністрацією міста. Работаем мы по всем регионам Украины, выпускаем высокопротеиновые сбалансированные комбикорма. С недавних пор компания начала выпускать брикету пилету, да, топливную, потому что на рынке на нашем Украине появилась востребованность этой продукции. Мы производим комбикорма, которые именно специализированные для хозяйств. Это спецзаказы. Для этого нам очень критично мы к этому относимся и очень тщательно и щепетильно, потому что для производства именно для каких-то предприятий требуются определенные стандарты, определенные требования, которые разные. Поэтому мы стараемся, чтобы у нас было все красиво и качественно. На підприємстві зазначають, їхня продукція сертифікована та контролюється на всіх етапах виробництва. Відповідність стандартам перевіряють у цій лабораторії. Які параметри? Вологість, проход, сход, смітна, домішка, мучки, от в крупі, наприклад. Крупа ячнева, тільки що ми були на пропозиції. Так, да. Я бачив. Також тут технічна брикета, пелета.
Mm-hmm. Все, що на підприємстві виробляється, все проходить через лабораторію. Через війну обсяги виробництва значно зменшились. Та фахівці кажуть, роблять усе можливе, аби забезпечити продукцією своїх споживачів. Серед них і переселенці. Юрій Вілкул зазначив, саме завдяки співпраці з такими відповідальними виробниками, основні групи продовольчих товарів на полицях магазинів є у достатній кількості. А люди забезпечені необхідним. Ми впевнені в тому, що стратегічний запас в нашому місті завжди буде і мешканці міста не будуть відчувати перебої харчування. Може, якийсь асортимент там буде менший, але всі можуть підтвердити, що місто працює і живе, і всі мешканці нашого міста мають можливість харчуватися. І завдяки цьому ми вже більше 100 тисяч безкоштовних продуктових наборів видали мешканцям нашого міста, котрі потребують цього, найменш захищені верстви населення. І ми в подальшому будемо підтримувати мешканців нашого міста і робити все, щоб мешканці нашого міста не відчували перебої в харчах. Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день. В Україні триває пожежонебезпечний період. Горять суха трава, очерет, сміття. У нашому регіоні більшість пожеж стаються саме в екосистемах, наголошують рятувальники і закликають людей до обережності. В Криворізькому районі та в районах міста Кривого Рогу також виникають пожежі. Більш всього виникає це пустирі, сухостій. Причиною може слугувати як розкидане сміття, так і необережне поводження людей з відкритим полум'ям. Проведення будь-яких робіт, недопалки, сірники – все це може призвести до пожеж. Вітер сильний, він дуже швидко розповсюджує пожежу по сухій рослинності. Звертаємося до населення стосовно не розкидати сміття, не палити, бути обережним при користуванні з відкритим вогнем, не вдаватися до прийомів рашистів, не спалювати нашу рідну землю, не додавати роботу нашим вогнеборцям, бо в них і так в зв'язку з обстрілами вистачає цієї роботи, берегти нашу екологію і нас самих. В селі камуфляжна форма була як робочий одяг, але її довелося спалити, аби не було натяку на причетність чоловіка або синів до ЗСУ. Про таке розповідає переселенка з Херсонщини. Кілька місяців вона з онуком живе у Кривому Розі. Вдячна за прихисток, жінка з гіркотою згадує рідне село. Історія переселеної родини в сюжеті Надії Шевченко. Кімаки росли навесні. Навесні вони так нас росли. Питали, нас були такі пусті, бо там були повні були, а нас пусті були. Маки росли біля вашого будинку в селі. А знаєте, коли наші батьки співали за пісню «Маки, маки, красні маки, горки, пам'ять війні, невже нас святі атаки, це ехо війни». І вони нам присилися до війни. І а тепер маки. Ви згадуєте свої маки. Лідія Михайлівна так і не скуштувала посадженої навесні городини. Вже мала копати ранню картоплю, чекала на появу перших кабачків. До останнього не хотіла тікати з рідного села, в якому прожила понад півстоліття. Там жила і звідти пішла. Пішла не по добрій волі. Біда заставила. І сьогодні громовиця лякає пані Лідію. Колись давно вона разом з батьками переїхала із Сумської області на Херсонщину. Ще тоді бабуся розповідала про воєнне лихоліття. Та дівчинка не дуже дослухалася. Нині, каже, їй болить, що шестирічний онук зазнав цієї біди. В окупації вони перебували майже 4 місяці. Коли орки вступили в нашу Херсонську область, ми думали, та, Херсонська, наше село не перспектабельне, у нас біда пройде. Ну, це було 24 лютого. Потім наш перший сигнал пішов лютий, ну, в березні місяці. Ми вже почули, що наступ пішов вже на Херсонщину, пішов повний наступ, за Каховкою минув, Великоолександрівський район. І ми буквально сидимо, а внук мій Даня забігає і каже, бабу, дивися, дійсно, йшла колона руська, і наші ЗСУшники обсідали, ми перший раз побачили це вибухи, це як це стріляють, зриваються, димиться, клить. Ну, і ще якось не так не вірилося. Думаю, та ні,
приділи і полетіла стороною. А воно не прийшло, у нас не поліція сторони. Почалося з того, що почали бомбіжки, почалося все. І наше високопілля рідні розбомбили. Коли ворог захопив ОТГ Архангельське, почалися перевірки паспортів у жителів громади, окупанти чіпляли на руки білі пов'язки та варварськи поводилися з українською символікою. Знущалися над людьми за їхню патріотичну позицію. Людей, яких не було в домах, вони відстрілювали замки і заходили, наварили, перевіряли. Я кажу, ну Даш, кажу, всі гостям раді. Ваші документи, а можна ваші ваші мобілки? Я кажу, можна. А він каже, ми вам просто їх почистимо і вернемо. Він каже, ми – русський мир, ми прийшли вам дати визволення. Ну, я їх на язик, як баба сільська. Та й кажу, а від кого ж нас визволять? Ми тут сиділи, один в один залежність. Ми вам дадимо свободу, ви, це перше слово, бо ви, як от є, на Западі України, бандерівці. Як от у нас у селі, кажу, Росія, Україна, Білорусія, які бандерівці? Кожного в рідному селі добре знала Лідія Михайлівна. Когось із односельців вже не побачить. Люба Йосипна Чумна, вона вчителька з 40-річним стажем. У неї во время відсутку, як ми були виходці, у неї брата якраз снарядом розірвався на дворі, а він вийшов на вулицю і його вбило снарядом. Потім у мене ще така ситуація, були два. Він батько пройшов, раніше служив, Величко Микола Миколаївич. Він служив в Афганістані, а його син, Коля Величко, це СССРшник, дякую тобі за наше визволення. Може ти мене почуєш, може не почуєш. Я так болівав за твого батька, бо ти знав мій син. Його прийшли руські, втречі за ночі розстріляли його в його подвір'ї за те, що його син СССРшник. Лідію Михайлівну та її онука разом із ще сотнею переселенців прихистили в Кривому Розі. Безмежно вдячні криворізцям за турботу. Та більше за все родина мріє повернутися додому. Нам хочеться вернутися на рідну землю. Яка б вона не була, які б не було снаряду, яка б наша пшениця не полегше була. Я хочу рідне село. Мої донька співає пісню. Ляшу, а від нашу рідну Україну збережемо. Дай Боже, щоб на цій території Херсона, дай Боже, всі раді, всі, хто до нас приходить, щоб квітне тільки червоні маки і було синє небо, жовта смужка нашого пшеничного колосу. І ви, криворожани, рідні мої, не забувайте, війна – це лихоліття. Слава Україні! Надія Шевченко, Олексій Правицький, цей день. Серпень – пора соковитих кавунів і стиглих динь. Та нинішнє складне літо, схоже, не дасть звичної нагоди поласувати ними досхочу. Доки Херсонщина у тимчасовій окупації, кавуни та дині доставляються з інших областей України. Як це вплинуло на ціну баштанних та їхню кількість на прилавках у нашому місті, дізнавалась Кирина Крюкун. На прилавках магазинів та ринків у цьому сезоні кавунів значно поменшало. Ціна зросла у рази. В цьому році кавун на вагу золота. До прикладу, ось така ягода коштує 105 гривень. Кавуни в цьому році дорожчі, ніж в тому році, за те, що їх мало в цьому році. Раніше ж привозили з Херсонщини, а зараз з Херсона не привозять. Кавуни зараз з Долінської. Там фермери, небагато фермерів, які вирощують бахчу. Через що і ціна дорожча, ніж в тому році. Так само і дині. Сезон кавунів на Криворіжжі стартував із захмарної суми у 60 гривень за кілограм. Проте згодом ціна пішла на спад. 40 гривень кілограм, потім 35, зараз 27,90, ну 28 гривень, якось так. Ну, поки держиться, ну, обіцяли, що буде постійно падати. Через ціну знизився і попит на баштанні культури. Тепер містяни ласують кавунами і динями, як делікатесом. Ціни, звісно, з розумінням. В такий час тут ще, можна сказати, не сильно дорого. Так, коштували солодкі, непогані, все гарно. Дині ще не коштували. Ще дині. Ну, ціни, звісно, на диню кусаються. Арбуз трошки дешевший, ніж диня. І коштували і диню, і кавун. У мене багатодітна сім'я, 5 дочок. От, 35 гривень був кавун, диню, чесно, не пам'ятаю вже. Купували буквально десь неділю назад. На смак нормальний. Я вважаю, що навіть враховуючи ситуацію в державі, що ціна неадекватна. От, через те, що ну, кавун нормальний вийшов в районі 400 гривень. В принципі,
Це непідйомна ціна на сьогоднішній день для більшості сімей. По 29 брала. Я не знаю, в мене просто дочка в положенні, то я, ну, захотілося, ми взяли. А так, щоб на кожен день, звісно, пенсія маленька. Смаком плюси баштанних не обмежуються. Кількість вітамінів у ньому годі й рахувати. А ще кавун, кажуть медики, справжній антистрес. Кавун, він на 90% складається з води, а також має в собі в сухому залишку дуже велику кількість вітамінів, особливо це вітаміни А, групи Б, вітаміни Е, магній, калій, кальцій, а також вітамін С, фосфор, залізо, натрій. Тобто це ті самі виборка вітамінів, яка корисна кожному організму. Серед цього слід, мабуть, згадати те, що магній має антистресовий вплив, а також сприяє нормалізації сну, що, мабуть, це корисно на теперішній час. А вважаючи на велику спеку останні дні, краще, ніж кавун, не втамовує спрагу ніяка інша культура, ніякі напої. Кавуном можливо собі і нашкодити. Втік лише, якщо купувати його на стихійних ринках або у місцях, де продукція не пройшла перевірку. Адже вміст нітратів у баштанних може зашкалювати. Спеціалісти Держпродспоживслужби неодноразово звертались до мешканців міста, щоб вони не купували будь-яку продукцію, у тому числі і на овочеву продукцію, на стихійних ринках. Тому що ця продукція не пройшла ветеринарно-санітарну експертизу, як це буває на стаціонарних ринках, де є лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, і вся овочева продукція проходить ветеринарно-санітарну експертизу. Тільки після отримання висновку у загальному місті, у залишковому місті нітратів, ця продукція допускається до реалізації. Карина Крикун, Денис Захаров, Олексій Васильченко. Цей день. Виявляти місця, де росте амброзія, і знищувати її. Така мета рейдів, які проводять у ці дні в районах міста фахівці-екологи разом з представниками поліції. Передусім вирушають до приватних житломасивів. Сьогодні проводили обстеження в Покровському районі. Ми вставляємо інформацію інформаційного характеру щодо поводження з опалим листям та боротьби з амброзією. Ми пройдемо по вашій вулиці, пройдемо по гранітній вулиці, на наступній вулиці пройдемо, посмотримо і проведемо роз'яснювальну роботу. Да. От себе я виражаю вам щиро подяку за те, що ви підтримуєте благоустрій на вулиці. Ви ж здесь, для себе здесь живете, підтримуєте. Здесь у вас дійсно чистенько, акуратненько. Головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства Покровського райвиконкому сьогодні зранку спілкувався з господарями приватного сектору по вулиці Серьогіна. Разом з іншими інспекторами та представником поліції проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу з дотримання правил благоустрою в приватних домоволодіннях. Ми постійно здійснюємо свою діяльність, спрямовану як на ліквідацію карантинних рослин, шляхом організації роботи щодо повидаленню карантинних рослин. До цього ми залучаємо комунальне підприємство «Сансервіс» Криворізької міської ради, також за участю підрядних організацій і за участю управляючих компаній, які здійснюють послуги щодо обслуговування багатоквартирних будинків, також ми робимо роботу щодо повидаленню карантинних рослин. Також ми проводимо роботу роз'яснювального характеру між мешканцями приватних секторів щодо недопущення карантинних рослин на прилеглих територіях. За словами фахівця, щотижня спеціалісти житлово-комунального відділу зустрічаються з головами квартальних комітетів. Людмила Борзьонок опікується вулицями однієї з дільниць району. У нас народ, скажімо так, свідомий. Всі зауваження, які я їм даю, вони всі виконують. І вулиці в нас чисті, прибрані, немає амброзії, ми боремося, ніхто не пале сміття. У нас з цим дуже строго. Всі компостні ями. Вулиця Гранітна, Серьогіна, Огородня, Ветеранів, Женевська, Бучми та Кропивницького вже обстежені. Як стверджують фахівці, проблемними є будинки, чиї господарі через війну виїхали за межі міста. Така ж проблема і в покинутих дворах. Там присадибні ділянки в рясних бур'янах.
Но мы передаем соседям, передаем представителям квартальных комитетов, чтобы они тоже зосереджували увагу. По мере возможности здійснювали допомогу щодо боротьби з карантинними рослинами. Да, да. Ну, в принципі, можна сказати, що населення нашого району відноситься з розумінням. Наразі пікова пора цвітіння амброзій та інших карантинних бур'янів, які шкодять як навколишньому середовищу, так і здоров'ю людей, наголошують фахівці. Тому закликають і мешканців, і представників підприємств винищувати шкідливі рослини. Відповідно до правил благоустрою, мешканці міста та суб'єкти господарювання зобов'язані вживати заходів щодо боротьби з амброзією на своїй території, а також на відстані 15 метрів від межі відведеної земельної ділянки. У нашому місті за період з травня по серпень на територіях загального користування проведено заходи боротьби з амброзією на площі понад 2000 гектар. Це переважно механічне викошування. У рамках реалізації заходів міської екологічної програми промисловими підприємствами міста проводяться заходи з локалізації амброзії. Наразі вже викошено понад 380 гектар. Інноваційні методи впроваджено на площі понад 23 гектари. Для привернення уваги мешканців міста до питання недопущення розповсюдження амброзії на білбордах розміщується соціальна реклама екологічного спрямування. Виготовлено спеціальні листівки, в яких зазначено про небезпечність амброзії, методи боротьби з нею, а також розміри штрафів за порушення правил благоустрою. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день. На Дніпропетровщині стартує конкурс малюнка до Дня рятівника та в пам'ять про Дар'ю Гречищеву. Нагадаємо, Дар'я була начальником відділу зв'язків із громадськістю ДСНС Дніпропетровської області. Рік тому вона загинула в авто від вибуху. Рятувальники – герої без зброї. Так називається конкурс. Участь у ньому можуть взяти діти від 6 до 18 років. Роботи будуть прийматися в нашому місті до 7 вересня включно за адресою вулиця Леоніда Бородича, 9Є. Тематика, в принципі, на вибір. Роботи можуть бути виконані з тематики, як працюють рятувальники після ворожих обстрілів, або захист дітей від пожеж та надзвичайних ситуацій, робота та побут вогнеборців, пожежно-прикладний спорт, або пожежі в побуті, на виробництві, лісові пожежі, правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Роботи переможців міського етапу будуть направлені в місто Дніпро для участі в обласному етапі. Тож не зволікайте і починайте втілювати свої образи на папері. Цей день завершено. Наступний випуск новин дивіться в ефірі «Рудани» завтра. Тоді зустрінемося. Бережіть себе!